Чернівецькі активісти анонсували свою зустріч із губернатором як люстрацію. Головним аргументом Степана Терновецького проти нещодавно призначеного керівника області Олександра Фещука було те, що він нібито причетний до старої влади. У 2004 році ви були головою адміністрації Кіцманської. Так? І Кіцманська адміністрація агітувала за пана Януковича. І це всі прекрасно знають. Ці звинувачення пан Фещук спростував. Більше того, звернув увагу присутніх на свої досягнення на посаді очільника Кіцманської райдержадміністрації, зокрема, високі показники надоїв у корів. Це був один єдиний район, де збереглося сільське господарство, де в господарствах надоювали скільки молока, що все, що по господарствах, то це був один Кіцманський район. Згодом від ідеї люструвати всіх і вся активісти перейшли до іншої, налаштувались на конструктивну співпрацю. Я просто хотів ці корективи внести і ще раз побажати плідної нам співпраці в боротьбі за ті ідеали, які ми всі тут. Тож свій революційний запал громадські діячі вирішили спрямувати проти зовнішнього ворога та внутрішньої корупції, як завжди. Любов Мочалова, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.